ваші прояви відданості. Воїв славного завойовника батька Хмеля! Воїв славного завойовника батька Хмеля! Тріумфом і гуком гармати революції! Тріумфом і гуком гармати революції! Сьогодні ми зібрались на нашому Майдані Волі, на нашому пам'ятному просторі Прапорець пам'яті для того, щоб вшанувати загиблих воїнів-азовців, щоб згадати полонених, а також оспівати мужній шлях азовців, які досі боронять нашу країну. Адже сьогодні, чому саме цей день? Тому що сьогодні 10-та річниця створення підрозділу «Азов». Про сина можна розмовляти дуже довго. Багато виховав хлопців, які у 14-му пішли з ним зразу добровольцями. Займали посади, як я казала, у штабі Азова. Перше я спитала, що відбувається. Він говорить, що всю інфраструктуру Маріуполя уничтожається. Спросила, що відбувається. Він говорить, окружены, подпускаем к себе ближе, и тогда уже боремся. Прямое попадание у «Азовсталь» трехтонной авиабомбы. Мой сын теж воин полку «Азов», на жаль, загиблий. 24 лютого, коли почалася повномасштабна війна, приїхав, зібрав сумку і сказав, що я поїду у Маріуполь. І вже ввечері, в 21 годину 24 лютого, він вже був у Маріуполі, приймав зброю і загинув 2 квітня в Маріуполі, обороняючи Маріуполь.